Свято-Троїцькому кафедральному соборі назавжди попрощались з лучанином Русланом Собуцьким. Віддати останню шану герою прийшли рідні люди, побратими, друзі та небайдужа громада. Будімо себе. Війна в нас, люди. І щиро дякуємо, що люди, які виховані серед нас, знаходять собі силу полишити життя, щоб ми жили. І тому питання, як учеників до Христа, так і Христа до учеників. Чого спите? Що не так? Це не просто. Купується все дорогою ціною. 19 квітня у боротьбі з російським окупантом перестало битися серце героя Руслана Собуцького. Сталося це на Донеччині, в районі населеного пункту Богданівка. Дитинство героя пройшло на 40-му кварталі міста Луцька. Навчався він в 11-й школі. Шкода найкращих хлопців наших. І дуже велика їм подяка за те, що вони за Україну, за нас воюють. Вічному пам'ять. Підтримати родину героя прийшли дружини побратимів Руслана, з якими він воював пліч-опліч, даючи гідну відсіч ворогу. Вони разом були завжди, підтримували один одного. Жили в одній хаті. Жили в одній казармі, в підвалі зараз жили біля Бахмута. Це великий біль, велика втрата для нас усіх і для нашої країни, зокрема. Руслан Собуцький служив у протитанковому відділенні, загинув на 48-му році життя. В цей нелегкий час досить багато хороших людей покидає нас, тому ми повинні не забувати їх, а носити вічно в себе в серці, як про всіх героїв нашої країни. Громада Луцька проводжала героя в останню путь, схилившись на коліно. Дуже багато молодих чоловіків, на жаль, гине. Дуже багато молодих хлопців, які могли б жити, працювати і будувати сім'ї, розвивати наше місто. Але, на превеликий жаль, війна забирає дуже багато людей, дуже багато батьків, жінок, дітей залишається без своїх синів, без своїх чоловіків, без своїх батьків. Тому ми завжди повинні про це пам'ятати, що наше перебування тут, наше проживання в мирному місті, воно має свою дуже дорогу ціну і повинні робити все, що від нас залежить, для того, щоб допомогти нашим військовим і якомога швидше здобути нашу перемогу. Поховали героя на міському кладовищі у селі Гараджа. Юрій Куцик, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.